Давньогрецький міф «12 подвигів Геракла». Геракл – давньогрецький герой, син Зевса і смертної жінки Алкмени. Богиня Гера ненавиділа Геракла за те, що він був позашлюбним сином чоловіка. Геракл з раннього дитинства відрізнявся величезною силою. Уже в колисці він задушив дві величезні змії, надісланих Герою його вбити. Коли Геракл вже мав сім'ю, Гера наслала на нього напад божевілля, під час якого він убив своїх дітей і дружину. Засмучений Геракл відшукав дельфійського оракула, який сказав, що для спокутування провини йому потрібно звернутися до фаворита Гери Еврисфея і здійснити за його наказом 12 подвигів. Еврісфей же сподівався принизити Геракла, доручивши йому нездійсненні і небезпечні завдання. Подвиг перший. Немейський лев. Першим отриманим завданням був бій з Немейським левом. Немейський лев спустошував околиці міста Немеї і заважав паломникам відвідувати храм Зевса. Він був невразливим, проти нього були безсилі і меч, і спис. Геракл прибув у місто Немеї і відразу ж відправився на пошуки лева. Нарешті, під вечір, Геракл відшукав його лігво. Це була величезна печера, яка мала два виходи. Геракл завалив один вихід камінням і, сховавшись за іншим, став чекати чудовисько. Незабаром з'явився і сам лев. Стріли Геракла відскакували від товстої шкіри лева, але герой оглушив звіра палицею і задушив руками. Потім Геракл зняв шкуру з лева і одягнув її. Еврісфей, побачивши Геракла у львиній шкурі, так злякався, що сховався у глечику з вином. Тоді Гераклові було наказано демонструвати здобуті ним трофеї з безпечної відстані. Подвиг другий. Лернейська гідра. Згодом Геракл отримав від Еврісфея нове завдання – вбити Лернейську гідру, чудовисько з тілом змії і 9 головами дракона, а одна з її голів взагалі була безсмертна. Гідра виповзала з болота поблизу міста Лерни, вбивала людей і знищувала цілі стада. У похід з Гераклом відправився небіж Іолай. Розшукавши лігво гідри, Геракл виманив її на поверхню розпеченими стрілами. Герой запекло боровся, але кожен раз, коли він відрубував гідрі голову, на її місці виростали 2 нових. У цей момент з болота виповз величезних розмірів рак і схопив своєю клешнею ногу героя. Розуміючи, що одному йому не впоратися з 2 чудовиськами, Геракл покликав на допомогу Іолая. Юнак вбив рака і почав припікати вогнем відсічені шиї гідри, щоб голови не відростали знову. Так, за допомогою Іолая, герой здолав Лернейську гідру. Геракл глибоко закопав безсмертну голову, а в отруйні жовчі гідри змочив свої стріли, зробивши їх смертельними. З тріумфом повернувся Геракл у Мікени, але там його вже чекало нове завдання Еврісфея. Подвиг третій. Керинейська лань. На цей раз Геракл мав спіймати Керинейську лань, священну тварину, яка належала богині полювання Артеміді. Лань з золотими рогами і мідними ногами була послана у покарання людям богинею Артемідою, ніколи не знаючи втоми, носилася по Аркадії і спустошувала поля. Протягом року переслідував Геракл невловиму лань і наздогнав її тільки після того, як поранив у ногу стрілою біля витоків Істра, сучасний Дунай, на далекій півночі. Він вже прямував із цінною здобиччю в Мікени, але йому перегородила дорогу розгнівана Артеміда. Богиня була дуже незадоволена тим, що герой поранив її улюблену лань. Змилостивилася вона тільки після того, як Геракл попросив вибачення за свій вчинок, який зробив не по своїй волі. Побачивши лань, Еврисфей побажав залишити її собі. Але як тільки Геракл відпустив її, тварина утекла до Артеміди. Таким чином Геракл виконав доручення, не порушивши свою обіцянку. Четвертий подвиг. Знищення стімфалійських птахів. Наступним завданням Еврісфея був наказ знищити птахів, що мешкали на Стімфалійському озері і належали богу війни Аресу. Стімфалійські птахи нападали на людей і худобу, розриваючи їх мідними кігтями і дзьобами. Крім того, вони кидали з висоти як стріли і убивчі бронзові пір'їни. Геракл, прибувши до Стімфалійського болота, побачив величезну зграю птахів, яку не зміг би винищити стрілами. Перетнути трясовину він не міг, тому лишився на суші, думаючи, як йому бути. Афіна для допомоги герою вручила йому бронзові тріщітки, створені Гефестом. Звуками тріщіток він сполохав птахів, і ті злетіли вгору. Геракл вбив більшу частину птахів, стріляючи з лука, а решта полетіла до берегів понта Евксинського, сучасне Чорне море, і більше вже не поверталася до Греції. Подвиг 5. Ерімантський вепр. Після 4-го подвигу недовго насолоджувався Геракл відпочинком. Еврісфей наказав йому вбити ерімантського вепра, який володів дивовижною силою і наводив жах на всі околиці. По дорозі до гори Ерімант, де жив кабан, Геракл вирішив відвідати мудрого кентавра Фола. На радощах Фол влаштував справжній бенкет, відкривши для гостя вино, дивні пахощі якого привабили й інших кентаврів. Вони страшно розсердилися на Фола за те, що той відкуркував вино, що належало всім кентаврам, і напали на бенкетуючих. Геракл стрільбою з лука примусив нападників ховатися в печері у кентавра Хірона, наймудрішого з кентаврів, близького друга Геракла. І в результаті бою з кентаврами Геракл випадково поранив свого друга Хірона стрілою, від якої той помер. Пригнічений тим, що трапилося, відправився Геракл на пошуки ерімантського вепра. Він відшукав його в густому лісі, загнав у глибокий сніг, зловив, міцно зв'язав і відніс живим у Мікени. Цар Еврісфей, побачивши чудовисько, від страху сховався у великий глек. Подвиг 6. Пояс Іпполіти. У царя Еврісфея була дочка Адмета. Їй захотілося мати пояс Іпполіти, в якому полягала сила амазонок. Еврісфей дав Гераклові завдання – дістати пояс Іпполіти для своєї дочки. Геракл із загоном героїв поплив у царство амазонок – до берегів понта Евксинського, тобто Чорного моря. Іпполита була настільки зачарована Гераклом, що була готова добровільно віддати йому пояс. Але в цей момент під виглядом амазонки з'явилася Гера, яка люто ненавиділа Геракла, і стала поширювати чутки, ніби мандрівники замислили викрасти Іпполіту. Повіривши Гері, амазонки кинулися на Геракла і його військо. У жорстокому бою багато хто з них загинув. Щоб врятувати своїх вірних войовниць, Іпполіта уклала мир з Гераклом і віддала йому свій пояс. Геракл привіз трофей Еврісфеєві. Той віддав його доньці. Але Адмета побоялася його одягнути і зробила приношення богині Гері. Подвиг 7. Авгієві стайні. Еврісфей наказав Гераклові вирушити до царя Авгія, який прославився своїми незліченними багатствами. Головною гордістю Авгія були численні стада прекрасних биків. Його величезний скотний двір не очищався 30 років, і Геракл повинен був очистити його від гною. Геракл запропонував Авгію очистити стайні за день, попросивши натомість 10-ту частину його стад. Вважаючи, що герой не впорається з роботою за одну добу, Авгій погодився. Геракл перегородив греблею річки Алфей і Пенею і відвів їх воду прямо в стайні Авгія. Весь гній був змитий з них за один день. Та жадібний Авгій не віддав Гераклові обіцяної плати за роботу, а наказав своїм племінникам позбутися Геракла. Проте племінники загинули, не зумівши впоратися з Гераклом. Геракл вирішив покарати Авгія за підступність і викликав його на чесний бій, де і здобув перемогу. Геракл заснував на честь Зевса Олімпійські ігри, які повинні проходити раз на 4 роки, і під час ігор повинні бути припинені усі війни. Подвиг 8. Критський бик. Еврісфей наказав Гераклові вирушити на далекий острів, яким правив цар Мінос, приборкати критського бика і принести його у Мікени. Бог Посейдон дав критському царю Міносу прекрасного бика для принесення в жертву. Але Мінос залишив чудесного бика в своєму стаді, а в жертву Посейдону приніс іншого. Розгніваний Бог наслав на бика буйство. Бик спустошував посіви Криту вогнем, який вивергав з ніздрів, і руйнував споруди. Геракл зловив бика, приборкав і переплив на його спині по морю з Криту на Пелопонес. Боячись гніву Посейдона, Еврісфей не наважився залишити в своєму стаді критського бика і відпустив його на волю. Подвиг 9. Коні Діомеда. Наказав Еврісфей Гераклові викрасти 4 коней фракійського царя Діомеда і принести їх у Мікени. Ці коні були відомі тим, що їх тримали прикутими залізними ланцюгами до мідних стіл, а Діомед годував їх людським м'ясом чужоземців. Геракл без особливих зусиль заволодів незвичайними кіньми і повів до свого корабля. Дізнавшись про зникнення, Діомед зі своїм військом кинувся у погоню, але герою вдалося здобути перемогу в нерівній битві. Самого ж Діомеда Геракл спіймав і протягнув на корабель, де кинув його ж коням, що зжерли жорстокого царя. Коли Геракл привів завзятих коней Еврісфеєві, той з переляку відпустив їх на волю. Подвиг 10. Стадо Геріона. На 10-й раз Еврісфей наказав Гераклові пригнати до нього стадо корів, що належало велетню Геріону, який мав 3 тулуби, 3 голови, 6 рук і 6 ніг. Герой відправився в далеку дорогу. Геракл перейшов усю Європу і Лівію і на пам'ять про цей похід спорудив Гераклові стовпи у протоці, яку сьогодні називають Гібралтарською. Боги допомогли Гераклові в цьому завданні. Так, бог сонця Геліос дарував йому свою колісницю і коней, щоб той зміг дістатися до острова Еріфія. Після того, як Геракл опинився на острові, він переміг сторожу Геріона, велетня і двоголового пса. Він зміг забрати корів і відвести їх до моря, але це помітив Геріон і кинувся в погоню. Велетень покликав Геракла на поєдинок, в якому загинув, коли Геракл прострілив всі його 3 тулуби єдиною стрілою. Після вбивства Геріона Геракл благополучно переправив стадо через бурхливий океан в золотому човні Геліоса. Однак дорога у Мікени виявилася непростою. Богиня Гера наслала божевілля на все стадо. В результаті корови розбіглися, і герою з великими труднощами вдалося зібрати їх. Коли корови опинилися в Еврісфея, він тут же приніс їх в жертву великій богині Гері. Подвиг 11. Яблука Гесперид. Згодом Еврісфей постарів, став немічним і доручив Гераклові вирушити до Титана Атласа, що тримав на плечах небо, і украсти з його садів 3 золотих яблука вічної молодості. Ці чарівні плоди росли на золотому дереві і доглядали за ними дочки Титана, німфи Геспериди. Щоб дізнатися шлях до Атласу, Геракл за порадою німф підстеріг на березі моря морського бога Нерея, схопив його і тримав, поки той не показав дорогу. По дорозі до Атласа через Лівію Гераклові довелося боротися з жорстоким велетнем Антеєм, який отримував нові сили, торкаючись до своєї матері землі Геї. Після довгої сутички Геракл підняв Антея у повітря і задушив його, не опускаючи на землю. Гераклові належало зустріти на своєму шляху ще чимало небезпек, перш ніж він дістався до Атласа. Атлант пообіцяв сам принести йому яблука, якщо Геракл потримає небо. Геракл став підтримувати небосхил, а Атлант пішов за яблуками. Коли ж він повернувся з плодами, то сказав Гераклу, що сам віднесе яблука Еврісфею. Геракл зрозумів, що Титан хоче хитрістю помінятися з ним місцями, і йому не залишалося нічого іншого, як самому обдурити Атласа. Він попросив Атласа тимчасово потримати небо, щоб покласти на плечі левову шкуру, аби небосхил не тиснув на нього так сильно. Сам же забрав яблука і відправився у Мікени. Коли Геракл віддав яблука Еврісфеєві, той злякався покарання Гери і не став їх їсти. Геракл віддав яблука молодості богині мудрості Афіні Палладі, а та, в свою чергу, повернула яблука Гесперид, щоб вічно вони залишалися у садах. Подвиг 12. Кербер. Гераклові було наказано опуститися у царство мертвих і привезти звідти Кербера, триголового пса, який охороняв пекло. Завдяки допомозі Гермеса і Афіни Геракл спустився у підземний світ і зустрівся з Аїдом, владикою царства мертвих і його дружиною Персефоною. Геракл попросив у Аїда дозволу відвести пса Кербера до Еврісфея. Аїд дав згоду, якщо тільки Геракл впорається з псом голими руками. Геракл став душити шию пса, з якої росло 3 голови, а шкура немейського лева захищала його від ударів Кербера. Врешті пес став задихатися і здався, а Геракл поволік його на поверхню. Геракл прийшов у Мікени і привів пса до палацу царя. Боягузливий Еврісфей жахнувся, глянувши на триголове чудовисько. Геракл зняв ланцюг з Кербера і відпустив його у царство Аїда. Служба Еврисфеєві була закінчена. Але героя чекали нові героїчні пригоди. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.